Гучне затримання у спальному районі столиці. Напередодні до одного з ресторанів у Оболонському районі Києва завітало одразу 9 кримінальних авторитетів. За вечерею вони обговорювали плани на майбутнє. Очевидно, що не благочинні плани. Однак у неквапливу стратегічну розмову злодіїв у законі зненацька втрутилися силовики. Чим усе закінчилося, знає Антон Страшко. Вечір. Столична Оболонь. В один з ресторанів поблизу набережної завітали незвичайні гості. 8 кримінальних авторитетів та 1 злодій у законі. Саме тут вирішили підбити підсумки своєї справи та перерозподілити сфери діяльності. Майже усі чоловіки – уродженці Донеччини. Один з них – злодій в законі на прізвисько Куцу, громадянин іншої країни. Деякі вже неодноразово притягувались до кримінальної відповідальності за вбивство, бандитизм, грабежі, незаконний обіг наркотиків. За словами правоохоронців, ця сходка мала вирішити їхні подальші злочинні дії на території Одеської та Донецької областей. Затримання відбувалося не без пригод. Один із чоловіків вирішив втекти від правоохоронців, пробіг близько 100 метрів та сховався у сусідньому закладі. Скажіть, будь ласка, ви його бачили? Похож, да. Похож молодий чоловік. Анастасія працює офіціанткою у сусідньому ресторані. Обслужити підозрілого клієнта не встигла. Зайшов молодий чоловік, сів сюди, я йому предложила меню. З тої сторони почав йти сотрудник поліції. Этот мужчина вийшов от сюди, от. На нього направили оружие, сказали лечь на землю. На всіх 9 правоохоронці наділи кайданки. У їхньому ж автомобілі провели обшук. Це ваша машина? Цель пребування в місті Києві? Гості. Я приїхав в Київ погуляти, віддихнути. Скільки це приїхало? Причетність до будь-яких злочинних дій чоловіки спростовують. Які ж підсумки вони підбивали напередодні, наразі з'ясовують слідчі. Ресторан, де вчора вечеряли кримінальні авторитети, саме зараз має працювати. Однак він зачинений. Антон Страшко, Ігор Сірий, Спецкор 2+2.